Потрібно звернутися до місцевого управління соціального захисту за місцем реєстрації, подати документи, а це заява, копія посвідчення багатодітної сім'ї і копії свідоцтв про народження дітей. Якщо родина подає, багатодітна сім'я з тими критеріями, що я назвав, подає, звертається за цією соціальною допомогою, то і буде звернення включно травень, тобто до 1 червня, то допомога буде призначена ще з 1 квітня. Вже якщо буде звернення в червні, то вона буде призначатися з місяця звернення. І є ще такий нюанс, що якщо народжується, наприклад, одна дитина в сім'ї і народжується двійня в сім'ї, і це вже стає багатодітна сім'я, то виплачується 1700 гривень на кожну дитину, і другу, і третю дитину.